Ці кадри точно увійдуть до історії. Пам'ятник Катерині II демонтований, разом з нею знесені скульптури чотирьох її сподвижників, а в іншій частині Одеси в цей же час демонтований ще й пам'ятник Олександру Суворову. Нині на площі, де раніше стояв монумент російській імператриці, майорить український прапор та справжнє паломництво. Одесити приходять, аби зафіксувати цей момент. Емоції дуже захоплюючі, тому що дуже приємно бачити тут прапор України. В цьому вигляді мені площа подобається вже більше, навіть без ніяких пам'ятників інших, прапор вже виглядає просто чудово. Щойно в Одесі знесли пам'ятник, яким так опікується Путін, як зранку рашисти завдали масованого ракетного удару по Україні. На Одещині майже всі ракети сили ППО знищили, але було й влучання по об'єктам енергетики. Півмільйона людей залишилися без світла, але одесити кажуть на душі впевненість в тому, що все роблять правильно. З кожною масованою такою атакою в тебе ще більше любов до країни своєї і ще більше відторгнення до ворога. Коли все закінчується, коли закінчилась тривога, почали включати світло, зустрілись з подругою, ми пішли пити каву, ми гуляємо і ще більше ти цінуєш те, що ти тут перебуваєш. Раніше за знесення пам'ятника Катерині II під час онлайн-опитування висловилися більшість одеситів. Серед них були і сестри Ганна та Марія. І сьогодні з лимонадом у келихах вони святкують демонтаж. Для дівчат Катерина – символ російської агресії. Тому що Катерина II багато зробила, щоб закріпачити українців, розрогомила Запорізьку Січ, робила дуже багато речей, щоб українська мова не існувала. І я вважаю, що це Катерина II, це Путін, але того часу. Тому її не має бути в Одесі. Сама ж винуватиця урочистостей зараз лежить на фасадному подвір'ї Одеського художнього музею. За рішенням сесії міськради саме сюди, на тимчасове зберігання, перенесені усі демонтовані елементи. Суворов зберігатиметься у внутрішньому дворику, а ось скульптурам фаворитів Катерини пощастило більше. Вони належать музейному фондові України, це музейної одиниці, тому вони будуть зберігатися в фондах музею. Щодо імператриці, то вона поки залишатиметься саме тут. Музей оголосив конкурс серед митців, і протягом 5 місяців вони пропонуватимуть ідеї інсталяції на основі цієї скульптури. Вважають, це буде корисним для суспільства. Сподіваюсь, що тема постколоніальних студій та дискусія публічна, яка велася напередодні демонтажа, вона продовжиться, але вже засобами сучасного мистецтва. Вже потім музейні гастролі пам'ятника завершаться, і далі місцева влада збирається перенести його в тематичний парк радянського та імперського минулого. З локацією для нього планують визначитися найближчим часом. У Мінкульті кажуть, створення таких парків на часі. Очевидно, що попереду буде багато таких випадків перенесення пам'яток, так мовити. Все одно це історія, і люди, які хотіли подивитися, якою вона була раніше, чи принаймні її трактування, можуть відвідати такі парки. Андрій Анастасов, Роман Барашев, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.